Я зачитаю Євангеліє від Матвія, 5 розділ, з першого вірша. І побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього, і відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Пісання апостола Павла до Галатів, 5 розділ, з 22 вірша. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, дерзливість. Закону нема на таких. Я думаю, брати і сестри, ви знаєте, що в Євангелії від Матвія і Євангелії від Луки записана така так звана Нагорна проповідь. Її часто багато хто цитує. Чому? Тому що вона насправді забирає дуже багато місця в Слові Божому. Навіть, я би сказав, приблизно 3 розділи. От Євангелії від Матвія, 5, 6 і 7 розділ. І насправді, я так, читаючи ці місця, їх можна розбирати навіть, не то що на речення, там на слова можна розбирати, на словосполучення. Дуже багато цих словосполучень взагалі люди використовують в світі, навіть не знаючи, що їх говорив Христос. І, брати і сестри, Ісус Христос так от сів на горі. Я не знаю, наскільки там висока та гора була. Я думаю, що ми колись з братами, пам'ятаю, розсуждали про це. Як так міг Христос говорити, щоб його слухав такий великий натовп людей? От я зараз говорю, і нас не так багато, і приміщення невелике. І ми включаємо мікрофон, щоб краще було чути, правда? А от уявіть собі, що це, пам'ятаєте, як Христос тоді нагодував 5 тисяч чоловік, там 4 тисячі. І це ж там тільки чоловіків було стільки. Це ж вони якось чули його, то, мабуть, він або вони сильно тихо себе вели, можливо, і так. А з іншого боку, я думаю, що Христос міг використовувати правильно і свій голосовий апарат, і міг так само він знав, як краще розташувати. І я пам'ятаю, що ми коли вдома пасли корів, то у нас такі там, в Херсонській області є багато балок, такі балки, це такі глибокі яри. І от коли ти внизу стоїш, то тебе не добре чути. А якщо ти вийдеш нагору, на горбочок, то тебе гарно чути. Ти можеш сказати, то навіть луна піде, чути гарно. І написано, що Христос побачив натовп, що прийшли люди. Він вийшов на гору, якось підійшов, чи вийшов десь на підвищення таке. І написано, що сів, підійшли до нього учні. І він, як він любив це робити, він почав їх навчати. І знаєте, брати і сестри, я думаю, в чого міг почати проповідь Христос? Він міг сказати: от добре ви зробили, що прийшли сюди. Міг таке сказати? Міг, правда? Міг сказати, наприклад, ось сьогодні нам Бог дав сонячну погоду, або, наприклад, сьогодні перший день весни. Міг би з цього почати? Міг би. Але, знаєте, мені це місце, я звернув увагу на те, що він перше слово, яке каже. Він каже: блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. От там були люди, які зібралися, вони всі мріяли про Царство Небесне. Це були люди, які, я думаю, що більшість з них були, можливо, євреями і людьми, які знали закон Господній, людьми, які знали, де знаходиться Господь, людьми, які знали, звідки до них має прийти Месія. Вони дуже-дуже багато володіли цією інформацією. І там, якщо взяти теперішнє навчання в церкві, яке ми маємо, я маю на увазі по Біблії, і тодішні навчання, яке мали вони в храмі, в синагогах їхніх, у школах їхніх єврейських, то я вам скажу, що, як ото там казали ці фарисеї, книжники на Петра Івана, кажуть, що вони, каже, люди неграмотні, не книжні. Неграмотні, не книжні, п'ятикнижчя знають, псалми знають, пророка Ісаї на пам'ять знають, пророка Ілля знають. Думаю, нічого собі люди неграмотні. А які ж тоді грамотні були? Розумієте, брати і сестри? Цікаво насправді. І Христос, говорячи до цих людей, які от слухали його, які знали, можливо, багато закону Господнього, вони знали дуже багато тонкощів, толкування багато хто з них знав. Але прийшов такий вчитель, якого їм хотілося послухати. І він першу фразу каже: блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. От ви, брати і сестри, коли-небудь бачили людей вбогих?
російський або синодальний переклад, він каже «ніщі», або це люди, які нуждаються, або побираються, кажуть, на таких людей. Я думаю, якщо тут в столиці, то ви не раз бачите, правда, таких людей, які от вони щось вже бракують, просять щось, у них весь час чогось не вистачає. І насправді, я пам'ятаю, коли маленький ще був, то, можливо, це початок 90-х років. Я не знаю, брати і сестри, якось може треба було уточнити, які це роки були. Пам'ятаю, що був такий час, що до нас дуже багато приїхало людей із Вірменії. Я не пам'ятаю, чи у них була війна, чи у них був землетрус. Можливо, що землетрус тоді у них був. І я пам'ятаю, що дуже багато цих людей, вони у нас по селу просто ходили з сім'ями по вулиці. Просто так сім'ї йдуть, питали людей, де, можливо, хата якась є, де їм пожить, питали щось поїсти. І я пам'ятаю цей час, коли мама Вала казала, іди ось їм винеси, їжу тут приготовано. Бувало таке, що, пам'ятаю, мама моя, вона зварила компот і поставила його охолоджувати. Там у нас кран був біля... на дворі, біля самого паркану. І вона поставила там цю каструлю, щоб вона остивала. І каже, вже прийшла його забирати, перечерпувати в бутильки, щоб в холодильник ставити. І каже, дивлюся, йдуть по вулиці ці, все за це, вірмени були. І один підходить, каже, чи не дасите мені попити? А вона каже, та без питань, якраз каже, компот свіжий. І дає йому, зачерпує і дає. І він випив і каже, це перша країна, в якій мені замість води дали компот. І подякував Богу, зрозуміло, але я звернувся увагу, що цю фразу я запам'ятав. І брати і сестри, знаєте чому? Тому що для людей, які нуждаються, які не мають нічого, для них маленький прояв доброти, він для них дуже багато значить. І оцей маленький прояв доброти, він може для нас, той, хто дає, той, хто ділиться чимось з ними, від Бога ми можемо дуже багато благословень отримати, просто по тій причині, що ці люди будуть нас благословляти, бо для них це велике має значення. Коли тебе все є і чогось ти маленького не вистачає, то ладно, там якось перетерпиш. Але коли тебе нічого немає, і ти в чомусь нуждаєшся, і тобі це дадуть, то, брати і сестри, це велике має значення. І от Христос, він чомусь каже, що блаженні люди, які Богі духом, тому що їхнє Царство Небесне. Я думаю, що ви прекрасно знаєте, що так Слово Боже записано, що людина складається з духа, душі і тіла. І от, знаєте, часто так буває, що ми, фізично, ми можемо бути, нуждатися в чомусь. А от, брати і сестри, в Богі духом люди. Я от останні дні ці багато роздумую над цим місцем. І думаю, як так, чому Христос отак порівняв, що каже, ці люди, яким належить Царство Небесне, вони мають бути отакими. Вони мають в чомусь нуждатися. І написано, що я читав писання апостола Павла, де він каже, що ми з вами, як християни, маємо наш дух, який в нас є, в нашому тілі, ми маємо випрацювати в ньому отакі плоди. Це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Отакі плоди ми маємо випрацювати в собі, в своєму духі. Для того, щоб вони нам повинні, для того, щоб ми жили таким переможним християнським життям. І, знаєте, цікава така річ. Якщо прослідкувати тих людей, які жили в час Христа, на яких він звертав увагу. Пам'ятаєте, наприклад, Вартимія, був такий чоловік Вартимей. Він був сліпий і просив милостиню. І от цікава така річ, що він просив, як звичайно, всі люди просять милостиню, дайте там на хліб, дайте там ще на щось. І одного разу він почув, що мимо нього проходить Христос. І він знав, що Христос – це така особа, яка може його взагалі зцілити, що йому не треба буде отут сидіти і просити. І мені подобається цей Вартимей, його оце таке бажання, знаєте, все-таки докликатись до Христа. Іде великий натовп, багато людей. І знаєте, і цей Вартимей, де сидить там попри дорозі, його і не бачить. Він не може вийти на серед дороги, щоб зупинити напад, сказати, зупиніться, я Вартимей, дайте мені, де тут Христос, покажіть мені, приведіть до мене. Він не може цього зробити, тому що він не бачить цього. Але знаєте, він ніщий. Він навчився, що він
залежить від тих, хто навколо нього. Він не залежить від того, що він може заробити. А він повністю нуждається у підтримці людей зовнішній. І знаєте, коли люди, можливо, йому він почав казати, бо кличте мені Ісуса Христа, почав його гукати. А вони кажуть, ми тобі зараз гроші дамо. Тільки сти тихенько, не відволікай, він нам щось проповідує, йде з людьми. Але знаєте, написано, що вони його не змогли навіть зупинити. Це і так почав кричати, так почав взивати, щоб Христос зупинився. І знаєте що? Христос почув. Христос почув, Христос прийшов, і він до цього Вартимея спитав нього, що ти хочеш, і він прозрів. Цей Вартимей почав бачити. Йому вже не потрібно було просити щось у людей. Брати і сестри, знаєте, іншу ситуацію вам скажу про багатого чоловіка. Пам'ятаєте, Закхей такий був чоловік. І написано, що він був начальник митниці, він був багатий, багато людей він обманював, багато на чому він заробив собі гроші. Але знаєте, що цікаво? Написано, що він дуже хотів побачити Христа. У цьому багатому чоловіку йому щось не вистачало. І він не кричав, він не робив ніякого там галасу посеред натовпу. Він, можливо, знаєте, поступив, як поступають діти. Він заліз просто на дерево і сидів на дереві, бо написано, що він був маленький зростом. Він заліз на дерево, сидів на дереві і дивився над людьми, де ж то Христос. Як він виглядає? Я думаю, що отак весь натовп піде, зі Закхей сидить на дереві, виглядає туди-туди. О, Христа побачив. А знаєте, що Христос? А Христос Закхея побачив. І він прийшов, пам'ятаєте, і коли Христос сказав, що каже, нині прийшло спасіння для дому цього. І от знаєте, я дивлюся, що взяти Вартимея, що взяти Закхея. В них був, можливо, різний соціальний статус. Закхей повністю залежить від людей, а Вартимея. А Закхей, він також залежить від людей, але він інакше це мав статус в суспільстві, мав багатство. Але, брати і сестри, у них було бажання побачити Христа, зустрітися з Христом. І знаєте, брати і сестри, я думаю, отут Христос особливо так зазначає, що людина, яка бажає, щоб в її дух мав спілкування з Господом. Людина, яка бажає, яка нуждається в Христі. Людина, яка нуждається в тому, щоб Господь до неї зглянувся. Людина, яка бажає, щоб Христос, знаєте, до неї, можливо, доторкнувся, дав якусь відповідь, чи просто побачити, як Закхей Христа. Просто побачити. Оцим людям належить Царство Небесне. Якщо люди тут на землі шукають Господа, якщо люди тут на землі відчувають себе вбогим без Христа, то, брати і сестри, там в небесах Христос забере їх. Він буде з ними там. І, знаєте, насправді, ми з вами маємо, тут взагалі ці блаженства, там дуже багато можна перераховувати, дуже багато можна розказати про це все. Але хотів би особливо цю увагу на вбогих духом звернути, брати і сестри. Чому? Тому що так апостол Павло каже, що є, каже, діла плоті, які всім відомі, вони такі погані, про них навіть, каже, інколи деякий він каже, що навіть говорити про ці справи соромно, каже, і каже, хай краще вони вас навіть, каже, не іменуються, не називаються оці погані справи. Але, каже, над собою ви маєте працювати. Ви маєте, мало того, що, знаєте, ви маєте нуждатись в тому, щоб Господь змінив вас у кращу сторону. Щоб, знаєте, я так собі уявляю, от уявіть собі, що людина складається з духа, з душі і тіла. Оце ти автомобіль, да? Є кузов автомобіля, є двигун автомобіля, а є пальне, яке треба просто заправити у бак. І от, здається, буває, знаєте, дивишся, стоїть гарна машина, така виблискує вся, лакована, і двигун там потужний. А от коли пального нема, вона просто стоїть. Вона нічого не може, ніякої роботи виконувати. І, брати і сестри, знаєте, ми можемо ззовні здаватися, людина міцна, може займається спортом, така десь має фізично в тілі, має якусь таку силу і гарно виглядає. Можливо, ця людина має якісь там, має різні вподобання собі, в мистецтві десь розбирається, вона така душевна людина, може там якось на когось там комплімент якийсь сказати, десь щось звернути увагу, знаєте, якась людина така, ніби на перший погляд дивиться добре, але дух людини, от як визначити, в якому він стані? Але, брати і сестри, якщо людина духом, вона має слабкість дуже велику, то, брати і сестри, якщо вона не має оцих плодів духа, то вона не повноцінна як християнин. І, брати і сестри, як добре, коли ми з вами нуждаємося в нашому Господі. Я пам'ятаю колись так фразу одного чоловіка. Є такі можна сказати, релігійні групи, такі зараз в Сполучених Штатах живуть. Є такі аміші, а є
Меноніти. Вони між собою дещо схожі між собою, але є певні в них відмінності. Але я так читав про них особливість таку, що вони живуть так, як жили колись їхні батьки там років 300 назад, 400 назад. Вони їздять на конях, вони печуть самі хліб, мелють його жерновами, у них все таке ручна і всяка така праця. Зараз вони, зрозуміло, дещо допускають собі там якісь мобільні телефони, автомобілі, але в основному вони отак от живуть. І коли одного з них, я так розумію, начальника якогось чи пастиря їхнього запитали, каже, чому ви так себе обмежуєте? А він каже, чому ви вважаєте, що ми себе обмежуємо? І він так сказав, що каже, для людини головне багатство не те, чим вона володіє, а те, яка вона всередині. Оце, каже, її багатство. І ми своїм життям хочемо собі і своє дітям привити, щоб вони зрозуміли, що треба над собою працювати. Не треба працювати над багатством своїм, над примноженням чогось такого земного, а треба працювати над тим, щоб ти всередині став іншим. І знаєте, люди, які приїжджають туди, вони кажуть, що дивно так, у них на дворі все стоїть, нічого не замикається, ніхто у них нічого не краде. І кажуть, як так виходить цих людей? Але, брати і сестри, знаєте, це окрема історія, але я собі це слухав, я помітив те, що ми з вами, брати і сестри, часто буває так в своєму житті, звертаємо увагу на якісь речі земні, другорядні. А от зайвий раз десь схилися на коліна перед Богом, попросить Господа, Господи, дай мені, щоб я став кращим, щоб оці плоди духа проявилися в мені. Я пам'ятаю, моя дружина розказувала, що була ще маленькою, і до них прийшов один брат, служитель однієї церкви, він каже, у них вдома він ночував, і почали з ним говорити, от як так виходить, як можна от цих виростити оці плоди духа? А він каже, треба працювати над собою. А він каже, як треба працювати над собою, що треба робити? А він каже, а ви візьміть щось із цього всього і прослідкуйте, чи, наприклад, здержливість, є вона у вас чи нема? І каже, якщо ви помітите, що у вас її немає, то ви візьміть пост із молитвою, каже, візьміть день, через тиждень, бачите, знову не справите, знову візьміть. І ви просіть у Бога, щоб Господь вам дав цей плід, щоб ви змогли його випрацювати в собі і мали в цьому перемогу. І вона каже, мені так сподобалося таке твердження. І він каже, що коли часи переслідувань, брати і сестри, тоді не можна було, знаєте, десь грюкнути дверями, там, коли тебе викликають якісь кабінети на якісь допроси. Не можна було десь, коли ти стоїш в камері, десь щось наговорити зайвого. Треба було мати в собі, знаєте, міцний дух. Треба було мати в собі оці плоди духа, які би змогли тобі в тих обставинах дати можливість прожити і лишитися переможцем. І, брати і сестри, знаєте, наші брати, наші сестри, вони дуже багато тоді працювали над собою. І я собі думаю, що як добре було б нам, коли ми живемо в цей час, який нам даний Богом. Час, можливо, ми бачимо трудний він, час, можливо, якийсь, він дійсно складний. Але, брати і сестри, якщо в цей час в нашому серці з'являється якась дратування, з'являється якась така тривога десь, коли наш дух, він не міцний, ми не нуждаємося в нашому Господі. І знаєте, і ми відчуваємо, що є якась така в нашому, якесь написано шаткость, чи хромання на оба коліна, є такі вирази Слові Божому, то, брати і сестри, нам треба з вами стати такими людьми, як оце в Богі Духом. Стати такими людьми, які будуть нуждатися в нашому Господі. І щоб нам випрацювати в собі оці плоди, брати і сестри, нам не треба звертатися там до братів-служителів, от, брат, помолись, от точно зі мною все буде добре, от я зразу поміняюсь. Та ні, не поміняюся. Треба працювати кожен день над собою. Треба кожен день, знаєте, як той Вартимій, кожен день виходив. Він знав, що якщо я сьогодні не вийду, завтра мені не буде що їсти. Якщо Закхей собі думав, що якщо я сьогодні на дерево не залізу, я завтра вже ще Христа, може, і не побачу. І, знаєте, в нього таке було бажання сьогодні, зараз працювати над тим, щоб бачити Христа. Тому хай Господь нас благословить, брати і сестри, щоб ми, знаєте, Христос чомусь цю проповідь, він почав із цієї фрази, що блаженні в Богі Духом. Блаженні ті люди, які відчувають потребу Господі. Блаженні люди, які відчувають, що хоч, можливо, вони фізично здорові, хоч, можливо, вони і душею, вони, можливо, і здорові, а от щоб дух їхній мав міцність, щоб їхній дух був твердий, щоб їхній дух мав плоди, треба нуждатися в Господі. І, брати і сестри, написано, Христос каже, що для таких людей є Царство Небесне. Я не вірю, брати і сестри, що прийде такий час, коли ми з вами зустрінемося з нашим Господом. Я вам скажу такий ще момент цікавий, що так, в нашій церкві я помічав, що бувало таке, що люди пожиліють, вже такого похилого віку, і ти дивишся, що
Не часто так буває. Десь в своєму характері щось таке лишилося, знаєте, ну, непомінене. Щось лишилося, якісь такі речі в житті, десь невипрацьований такий плод духа, і вже би їм пора і в Царство Небесне. А дивишся, а Господь чомусь не забирає. І я помічав такі речі, можливо, ви помічали, можливо, не помічали. Я помічав з багатьма людьми. Ну, навіть, от, скажу навіть про мою бабусю. Да? Я помітив те, що вона, ну, весною в цьому році, я пам'ятаю, вона вийшла на город, спіткнулася і зламала ногу. І цілий місяць лежала із переломаною ногою. І знаєте, що цікаво? Вона дуже добре знала Біблію, вона дуже гарно, вона могла за два місяці повністю від початку до кінця прочитати Біблію. Вона вміла читати тільки вголос на пошепки, ну, чи в розумі не вміла так читати. І пам'ятаю, що вона казала, що я поки прочитаю книгу Псалмів, то в мене вже, каже, голос сідає. Ну так вона читала. Але, брати і сестри, знаєте що? Оцей останній місяць я подивився, як вона дуже сильно змінилася. Змінилося її відношення, ставлення до всього. Вона дуже-дуже багато всього переосмислила, багато молилась перед Господом, багато змінювалась. І знаєте що, їй мали в понеділок знімати гіпс, а в суботу Господь забирає її до себе. І я думаю, ну як так виходить? Ну як, ну людина ж ніби здається такою гарну, вона настільки помінялась, ми прямо дивилися на неї, вони очі світились. Думаю, ну чому так людина? Але знаєте, що я зрозумів? Що Господь оцій людині, якій вже там під 80 років було, їй Господь дав оцей місяць спеціально для того, щоб вона, знаєте, змогла стати такою, щоб Господь раз і забрав Царство Небесне. Але, брати і сестри, я думаю, що нам з вами не обов'язково працювати над собою, щоб завтра піти на небеса. Хоча інколи, знаєте, інколи хочеться, знаєте, з цієї землі вже десь бути в кращому місці. Але знаєте, я вірю, що Господь нам і Христос каже, що для нас Він обіцяє Царство Небесне для всіх. І написано, що для вбогих духом їхнє Царство Небесне – це щасливі люди. Хай Господь нас благословить, щоб ми працювали над собою, брати і сестри, нуждались в нашому Господі, і щоб Царство Небесне було нашим. Амінь. Дайте помогу.